Ви без зірки рвали з зони ось. Ви підтвердили, що ви тоді тут знаходитесь, значить ви просто дезертировали. Це свого місця роботи і служба. Донецька, Луганська і Харкова. Скажіть, чого солдата без відрядження, щоб завжди було відрядження? Якщо немає відрядження, нас сажають на 15 суток. І закон для кого? Для всіх цієї України. Чого питання? А було обідно, коли...